Продуктові та гігієнічні набори роздають багатодітним сім'ям у Центрі науки Тернополя. Отримати допомогу прийшла тернополянка Оксана Федів. Жінка розповідає, має 3 синів. Коли почула від подруг, що є можливість безкоштовно отримати продуктовий набір, одразу звернулася за допомогою. Зараз така ситуація з воєнним станом, що садочки дуже часто закриті. Нема можливості піти на роботу, бо нема на кого дітей залишити. І така фінансова ситуація, що потребує завжди якоїсь допомоги від держави, бо не завжди є кошти, щоб дітей забезпечити всіма продуктами. У продуктових наборах є крупи, макарони, цукор, консерви, олія та борошно. В гігієнічних – зубна паста, мило, шампунь та засіб для миття посуду, розповів волонтер Віталій Дольний. Думаю, що цього продуктового набору вистачить на тиждень-два. Щоб отримати допомогу, з собою потрібно мати паспорт та ідентифікаційний код, свідоцтво про народження дітей, а також посвідчення багатодітної сім'ї, розповіла фахівчиня із соціальної роботи Лариса Васильєва. Ми приймаємо людину, ми її реєструємо, ми спілкуємося і видаємо набір. Допомогу надало Товариство Червоного Хреста. Це 500 гігієнічних і 500 продуктових наборів. Начальниця міського управління сім'ї, молодіжної політики та захисту дітей Христина Білінська розповіла, хто може їх отримати. По категоріях, так, це сім'ї багатодітні, які в яких складніших обставинах, сім'ї багатодітні, в яких один із батьків мобілізованих, а також багатодітні сім'ї, які прибули на нашу територію з інших міст, тобто внутрішні переміщені особи. Це поки що одноразова акція, але однозначно ми визначаємо потребу наших сімей. Так, якщо буде така потреба, то ми будемо теж працювати за потребою багатодітних сімей. Софія Савчук, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.